вітаю в ефірі Hot News. Далі у випуску про головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. У Севастополі представники самооборони Криму захопили штаб командування Військово-морських сил України. Дії народних депутатів від партії «Свобода» щодо президента першого національного телеканалу розслідує Міністерство внутрішніх справ. Вашингтон розірвав дипломатичні відносини з Дамаском. Дипломатів попросили покинути територію США. Пенсій не буде. Окупанти відрізали Крим від системи електронних платежів. Перша кров. З'явилось відео обстрілу людей в Сімферополі. За даними Міноборони України, військовослужбовця вбили під час штурму топографічного центру Збройних сил в Сімферополі. Ще двоє військових тяжко поранені. Під час штурму з вікон будівлі поблизу військового об'єкта ввели снайперський вогонь. Прийшов вистріл. Вот. Хто і з ким, поки неізвісно. Вот. Тобто, якісь лица проникли на територію. Військово-топографічний центр захопили озброєні люди у масках без розпізнавальних знаків. За даними української влади, це російські спецпризначенці. Нам зрозуміли мотиви. Сьогодні російські військові почали стріляти по українським військовослужбовцям. А це вже військові злочини, які не мають терміну давнини. У зв'язку з загибелью українського військовослужбовця військовим частинам Збройних сил України, дислокованим в автономії, дозволено застосовувати зброю. Усі українські військовослужбовці в Криму, які не порушили присягу, отримують статус учасників бойових дій. В Мінобороні відзначають, що напруженість на півострові зростає і ситуація переходить від політичної фази до силової. У Севастополі кількасот людей під російськими прапорами проникли на територію штабу командування Військово-морських сил України. Від 8 ранку тривав штурм штабу ВМС України в Севастополі. Нападники завалили ворота і юрба з 200 осіб прорвалась на територію української частини. Серед них представники самооборони Криму і просто цивільні. Українські військові не стали застосовувати зброю проти беззбройних. Вони стали в шеренгу і намагались стримати наступ, але не вдалося. Згодом з десяток українських військових вийшли з будівлі в цивільному і покинули частину. Решта залишилась у приміщеннях штабу. За інформацією ЗМІ, тривають переговори між командувачем Військово-морських сил України контрадміралом Сергієм Гайдуком та командувачем Чорноморським флотом Російської Федерації Олександром Витком. Нападники тим часом зняли з флагштока український прапор і вивісили російський. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв розслідувати дії народних депутатів від партії «Свобода». Всім діям буде дана об'єктивна оцінка, жодного якогось політичного підтексту не буде. Якщо вчинено правопорушення, воно буде, всі обставини будуть досліджені під час розслідування справи і буде прийнято законне рішення. Але буде досліджуватися не лише вчорашні події, але й ті події, які передували тому, які зумовили до того конфлікту. Я маю на увазі в тому числі і ті передачі, і ретрансляції, які відбувалися, які розпалювали міжнаціональну ворожнечу. Група депутатів на чолі з Ігорем Мірошниченка змусили тимчасово виконуючого обов'язки президента Національної телекомпанії «Україна» Олександра Пантелеймонова написати заяву про звільнення. Представники «Свободи» приїхали в офіс телекомпанії ввечері і провели, як свідчить Пантелеймонов, довгу і настирливу розмову із ним. Після неї тимчасового очільника першого національного змусили написати заяву. На відео видно, що народні депутати силою посадили Пантелеймонова і били його по обличчю та голові. Пізніше депутат від «Свободи» Ігор Мірошниченко заявив, що в розмові з тимчасовим керівником національної телекомпанії він та його колеги силу не застосовували. Нардепи від «Свободи» усі, без винятку, які застосували силу, повинні скласти мандати. Таким вчинком народних депутатів нема пояснення і виправдання. Україні не потрібні політичні мародери. Українські військові перебувають на території Криму законно, адже півострів входить до складу України.
Про це заявив радник міністра оборони Леонід Поляков. Він не підтвердив інформацію про те, що українські військові здавали зброю. Такі вимоги і погрози, вони відбуваються регулярно вже протягом практично 3 тижнів. Я дуже сумніваюся, що там хтось почав здавати. Такої інформації в мене немає. Що стосується військовослужбовців, вони призвані захищати інтереси України. Крим – це українська земля. Наші військовослужбовці там знаходяться законно. І після вчорашніх подій, знову ж таки підкреслюю, вони готові застосовувати зброю. Крим заявив, що не пустить на територію півострова першого віце-прем'єра Віталія Яремо і виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха. До цього прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив їм терміново вилетіти до Криму для запобігання ескалації конфлікту. Водночас самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов заявив, що Яремо і Тенюха не пустять на півострів. Конституційний суд України за поданням виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова розпочав розгляд законності проголошення незалежності Криму. Суддя-доповідач на відкритій частині слухань повідомив, постанову оскаржують у зв'язку з порушенням низки норм Конституції України. Положення оспорюваної постанови не відповідають конституційним приписам, за якими суверенітет України поширюється на всю її територію, Україна є унітарною державою, територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Автономна Республіка Крим є невід'ємною складовою частиною України і в межах повноважень, визначених Конституцією України, вирішує питання, віднесені до її відання. Стаття 134 Конституції України. Питання про зміну території України вирішується виключно всеукраїнським референдумом, який призначається Верховною Радою України. Розгляд справи на відкритій частині пленарного засідання Конституційного суду України закінчено. Рішення у справі буде прийматися на закритій частині пленарного засідання Конституційного суду України. Про день і час офіційного оприлюднення рішення у справі представникам сторін буде повідомлено. В Криму рішається не тільки судьба територіальної цілісності України. В Криму рішається судьба і Казахстана, і Азербайджана. Після того, що Крим буде повністю окупірований, після того, що Росія доб'ється, щоб мир, міжнародне спільство смирилося з цим, потім ця агресія почнеться в Азербайджані, потім в Казахстані. Молдова у великій небезпеці, стверджує прем'єр-міністр Румунії. Віктор Понта впевнений, Москва націлилась на територію і цієї країни. Придністров'я попросилось до складу Росії і подало документи в Державну Думу. Тому президент Молдови Ніколай Тімовці застеріг Москву від намірів анексувати республіку. Те, що відбувається сьогодні в Криму, порушує міжнародне право. Я підтримую позицію Європейського Союзу. Якщо ми не зможемо вирішити питання з Росією, то проблеми поширяться на всі країни регіону. Білий Дім розірвав дипломатичні відносини з Сирією. Сирійських дипломатів та інших співробітників посольств і консульств попросили покинути територію США. Вашингтон офіційно заявив, що дипломатичні відносини з Сирією відновлять після того, як Башар Асад залишить посаду президента країни. Тим часом у Брюсселі проходить чергова зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС із врегулювання ситуації в Сирії. Ми просимо зброю. Нам не потрібна військова інтервенція, тому що це неможливо. Але нам потрібна спеціальна зброя, щоб протидіяти бомбардувальникам сирійського режиму. Як тільки повітряні сили режиму будуть нейтралізовані, ситуація зміниться сама по собі. Війна в Сирії триває вже 3 роки. 9 мільйонів сирійців стали біженцями, десятки тисяч загинули. Світова реакція на анексію Криму Росією продовжує надходити. Керівництво України дії Москви назвало грабунком у міжнародних масштабах. Тим часом прем'єр Арсеній Яценюк закликав негайно скликати комісію на рівні міністрів оборони України, Росії, США та Великої Британії, аби не допустити ескалації ситуації в Україні. Також у Києві наголошують на тому, що політичне керівництво Росії буде відповідати перед цілим світом за злочини на території України. Референдум у Криму, а також підписаний договір про його приєднання до Росії, не визнають на Заході.
Міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейк назвав це загарбанням української землі. Президент Росії, пан Путін, який любить багато говорити про фашизм, копіює фашистів минулого століття, анексуючи територію незалежної країни. У НАТО теж висловились. Генсек Альянсу Андрес Фог Расмусен засудив незаконну анексію Криму і попередив, що Росія стала на небезпечний шлях і така політика призведе до міжнародної ізоляції. Нагадаю, санкції, які запровадила США, передбачають покарання 11 осіб. Санкції Євросоюзу поширюються на 21 російського та українського політика. В цьому списку також значиться повалений президент України Віктор Янукович. Ми запроваджуємо санкції проти конкретних осіб, які несуть відповідальність за підрив суверенітету, територіальної цілісності та системи державного управління України. Ми чітко даємо зрозуміти, що їхні дії матимуть наслідки. Втім, експерти кажуть, ані США, ані Євросоюз не можуть дозволити собі запровадити санкції, які можуть нашкодити Росії без ризику для власної економіки. Наприклад, європейські країни сильно залежать від російського газу, особливо Німеччина. Аналітики також відзначають, що під санкції не потрапив Володимир Путін чи наближені до нього олігархи, більшість з яких мають активи за кордоном. Якщо говорити щиро, то думаю, що це не матиме великого ефекту. Це, скоріше, символічний жест. Такими санкціями, спрямованими проти окремих людей, мені здається, не вдасться домогтись чогось суттєвого. Утім, якщо адміністрація США вирішить запровадити масштабні економічні санкції, а вона, звичайно, може це зробити, тоді, потрібно визнати, з'явиться ризик відповідних заходів з боку Росії проти американських компаній і, можливо, американців, які живуть в Росії. Americans living in Russia. Австралійський уряд запровадить адресні фінансові санкції та обмеження на в'їзд для людей, які посприяли порушенню територіальної цілісності України з боку Росії. Дії Кремля – це відверте нехтування міжнародними законами. Референдум, який відбувся у Криму, не можна вважати чесним. Його провели в момент, коли півострів вже був фактично окупованим. Я в найжорсткіших термінах засуджую застосування сили проти України та її громадян. Ситуація в регіоні залишається небезпечною і може перерости у відкрите збройне протистояння. Про це свідчить і загибель українського військового в Криму. Пенсії не буде. Окупанти відрізали Крим від системи електронних платежів. Міністр соціальної політики Людмила Денисова повідомила, що до 25 березня міністерство має погасити 359 мільйонів гривень, але технічної можливості зробити це немає. Адже півострів відключився від системи електронних платежів. Через що казначейство вже два дні не може перерахувати гроші українців. Ми не змогли профінансувати пенсії тим громадянам України, які зараз мешкають на території півострова або в місті Севастополь. Тому що ми не маємо технічної можливості це зробити. Та банда, яка захопила ці окупанти, вони вважають себе вже іншою державою. Вчора там вже діє Конституція Російської Федерації. Вони відключились від СЕПа, системи електронних платежей, і казначейство не працює в рамках Державного казначейства України. Уряд пропонує оподатковувати доходи з депозитів, що перевищують 50 тисяч гривень. Зараз основне для нас не впасти. Інвестори покидають Росію. Центробанк не планує запроваджувати жодного контролю за відтоком капіталу. В Одесі міліція викрила конвертаційний центр з обігом у 120 мільйонів гривень. Оподатковувати доходи з депозитів, що перевищують 50 тисяч гривень, запропонував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Про це він заявив, відкриваючи засідання уряду. Зараз ситуація така, що нам треба стабілізувати економіку, отримати серйозну економічну і фінансову підтримку від Міжнародного валютного фонду і від наших партнерів.
податкова ініціатива про оподаткування процентів та дивідендів. Я категоричний противник того, щоб оподатковувати доходи від всіх вкладів. У нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Під стінами НБУ відбувся мітинг проти закриття обмінників. До людей вийшла гендиректор департаменту кредитної політики Нацбанку Олена Щербакова. Вона заявила, що пункти обміну валют не будуть закривати. За її словами, українське законодавство не дає будь-яких інструментів для закриття обмінників. Натомість, за словами людей, великі банки монополізують право на обмін валют. Хоча керівництво НБУ і спростовує інформацію про будь-який тиск на них з боку великих українських банків. Національний банк не може там змусити його відкрити ці пункти обміну, але ніяких, так скажемо, з боку Національного банку ніяких дій не було. Одним з найбільш корумпованих відомств, яке оперувало мільярдами гривень, була Державна виконавча служба. Це той орган, який фактично займався виконанням судових рішень, десятків тисяч судових рішень. Це той орган, який фактично ставив питання щодо виконання цих рішень на користь громадян, на користь юридичних осіб. До сьогодні діяла схема, за якою фактично питання щодо реалізації конфіскованого майна було монополізовано групою компаній, а потім і одною компанією, яка наближена до минулого керівництва Міністерства юстиції, до окремих депутатів нинішньої опозиції. Через ці компанії проходило майна на десятки мільярдів гривень. Ці компанії мали офіційну преференцію отримувати комісійні збори в розмірі 15% від реалізованого майна. Щоб ви зрозуміли, в цифрах це в середньому 200-300 мільйонів гривень в рік тільки офіційно вони отримували комісію. Що це за комісія? Це комісія фактично на горі людей, на горі тих людей, які не змогли виконати свої зобов'язання по кредитам і були змушені фактично передати арештоване майно банкам. Це комісія на тих людях, які сплачують аліменти. Це комісія на тих людях, які сплачують свої боргові зобов'язання. В цьому випадку фактично втрачали всі – і кредитори, і боржники, а заробляли певні структури, наближені до минулої влади. Серед тих порушень, які ми виявили протягом останніх двох тижнів, масово мають місце порушення щодо несплати виконавчого збору, це фактично наповнення бюджету, щодо масового занишення вартості майна, щодо маніпуляцій з арештами рахунків. Ми після консультації з експертами, після спілкування з міжнародними експертами пропонуємо зробити модульну реформу і на прикладі саме Міністерства юстиції запровадити в Україні систему електронних біржових торгів, яка дасть можливість прозоро, без залучення будь-яких посередників, спеціалізованих організацій, розміщувати на спеціальному порталі інформацію по всьому конфіскованому майну. Доступ до цих біржових торгів будуть мати будь-які бажаючі громадяни або юридичні особи. Центробанк Росії не планує запроваджувати жодного контролю за відтоком капіталу. Там заявили, що ведуть достатньо сильну політику, щоб підтримати фінансову стабільність та національну валюту. Заява мала заспокоїти паніку інвесторів, які почали активніше виводити капітал після того, як Захід ввів санкції проти Росії через анексію Криму. За даними міністра економіки Росії Олексія Улюкаєва, відтік капіталу з Росії перевищив 25 мільярдів євро за січень та лютий. Це при тому, що за прогнозами мало бути лише 18 мільярдів за весь поточний рік. Для порівняння, майже 45 мільярдів євро залишили Росію протягом всього 2013 року. Вовлечение большого количества экономических субъектов, а уж тем более физических лиц, не является оправданным ни в коей мере, только будет углублять конфликт, втягивая больше и большее количество людей, интересов и так дальше. Это контрпродуктивно и наносит ущерб всем участникам.
В Одесі міліція викрала конвертаційний центр з обігом у 120 мільйонів гривень. Незаконну діяльність організували 5 осіб. За допомогою фіктивних підприємств вони займались переведенням безготівкових коштів у готівку, відмиванням грошей та формуванням незаконного податкового кредиту. Під час обшуків в офісі було виявлено 30 печаток та реєстраційних документів фіктивних підприємств, а також комп'ютерне обладнання. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Виявлено понад 30 печаток та реєстраційних документів підприємств з явними ознаками фіктивності, а також комп'ютерне обладнання, за допомогою якого відбувався вихід до системи «Банк-клієнт» та здійснювалася діяльність конвертаційного центру. Тривають наразі заходи, спрямовані на встановлення всього кола осіб, які можуть бути причетними до протизаконної діяльності зазначених підприємств. І 21 березня у виставковому комплексі Одеського морвокзалу стартує виставка під назвою «Жизнь в стілі еко». Експозиція буде представлена тематично: медицина, краса та здоров'я, бебі-грін, екопродукти, екодім та екотуризм. В рамках виставки пройдуть цікаві майстер-класи як для дітей, так і для дорослих, а також флешмоби «Діти Одеси за мир». «Жизнь в стілі еко» стартує 21-го і триває до 23 березня. Це були всі новини. Більше на сайті та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.